Всім привіт! Зніму відео розпаковки конверту з марками опломбованого при вас і покажу всі елементи захисту, що це оригінал. От перший момент, при вас пломбу вскриваю в конверті. Це вже перший елемент захисту від підробок. Конверт цілий, як бачите, не пошкоджений. Достаю всередині. Так. От наші марки. Другий елемент захисту. Так, от показую сфокусировку зі всіх сторон. Другий елемент захисту. Ось тут там 4 герба є звичайною фарбою. І є п'ятий герб, невидимий знизу, намальований забороненою в продаж фарбою, якою тільки на банкнотах елементи захисту роблять. Вона під будь-яким кутом абсолютно невидима. От. Її видно тільки в ультрафіолеті. От. Купити її неможливо. От. Показав. Далі. І побачити її неможливо без ультрафіолету. Навіть під мікроскопом її не видно. Наступний елемент захисту це на самій марки, герб і рік. Світяться неоновим малиновим кольором при ультрафіолеті на кожній. Далі наступний елемент захисту мікротекст, який неможливо ніяким принтером надрукувати, тільки принтерами, які друкують гроші, які заборонені у продажу. Ось тут є мікротекст. От написано англійськими літерами Борис Грохан. Цю надпис можна прочитати тільки під мікроскопом, або, як у мене, оптичний трьохкратний зум і якісна камера. Очима прочитати цей мікротекст неможливо. Тільки під мікроскопом. Це також захист, бо жоден принтер так не зможе надрукувати, написати цей мікротекст. Наступний елемент захисту – серійний номер. У мене він кожного індивідуальний, номер замовлення ще і дата виготовлення. Це можна позвонити на пошту, і всі ці три параметри вони порівняють і скажуть, чи у вас оригінал. І QR-код. От він. Ну, все показав. Всім до нових зустрічей.